Сьогодні зібралось багато жителів і керівництво міста у сквері імені Попудренка, аби віддати пошану воїнам, які визволяли Чернігів від фашистських загарбників і загинули 21 вересня 1943 року, та воїнам Небесної Сотні. За традицією, урочистий захід розпочався із покладання квітів і привітання ветеранів від представників влади. Після покладання квітів шанували пам'ять загиблих солдатів, хвилиною мовчання, військовим салютом, а потім урочистою ходою, маршем колони воїнів Красною площею. Урочистий захід продовжили на Болдиній горі, покладання квітів до вічного вогню на могилі невідомого солдата. Участь у покладанні квітів також брали ветерани, яких залишилося вже не так багато. На сьогодні у Чернігові проживає 402 учасники бойових дій. Четверо з них безпосередньо брали участь у визволенні Чернігова. Іван Омельянович – один з тих, хто пам'ятає ці страшні події. Його солдатський шлях був надзвичайно важким. Участь в бойових діях по освободженню Юго-Восточної Європи. Юго-Восточної Європи. Приймав участь з Яски-Кишиньовської операції і пройшов з боями пройшов в славній піхоті Румунію, Венгрію, Чехословакію. І в Чехословакії був тяжело ранений. От це самі пам'ятні времена. Бої були тяжелі, кровопролітні, але ми вистояли, ми побіділи, ми розгромили фашизм. 73 роки тому Чернігів був звільнений від німецько-фашистських загарбників. Майже два роки тривала окупація Чернігова нацистськими військами, в результаті чого Чернігів був майже зруйнований повністю.